Друзі, а чи бувають у вас хвилини, коли не знаєш, як вчинити? Коли просто від безвиході втрачаєш орієнтири? А чи бувають у вас хвилини, коли вас питають, як справи, а ти не знаєш, що відповісти? А чи бувають у вас хвилини, коли ніби є відпустка, ніби збираєшся кудись їхати, а соромно сказати, що ти їдеш відпочивати? Якщо таке трапляється з вами, то це швидше за все наслідки стресу, в якому перебуває зараз, мабуть, кожен українець. В нас у Смілі є зараз унікальна можливість отримати послугу життєстійкості, в якій ми, фахівці, у нас працює 7 осіб, які професійно розбираємо, що таке стрес. Професійно навчаємо вашим особистим каналам запобігання стресу або подолання стресу, якщо він уже виник. Ми разом розбираємо емоційні стани, ваші емоційні стани і шукаємо методи, індивідуальні методи управління емоціями. Тому запрошуємо вас до нас в цей чудовий простір. І фахова команда спеціалістів, це і психологи, і фахівці з соціальної роботи, допоможуть вам зробити ваше життя якісним і продуктивнішим. Ми працюємо із дорослими, і з дітьми. Наша послуга абсолютно є безкоштовна для громадян. І ми раді повідомити, що від сьогодні в нас запрацювала нова ініціатива. Це ділові сні Данки, які будуть відбуватися по вівторкам з 9-ї години. І сьогодні в нас такий перший вівторок, і ви матимете можливість зараз поспілкуватися з юристом, яка буде приходити і надавати юридичні консультації, теж абсолютно безкоштовно для всіх містян, які потребують допомоги та підтримки. Певний період ми не працювали, ми вже відкрилися для того, щоб кожна людина мала право отримати безоплатну правничу допомогу. А у багатьох виникає питання взагалі, чи дійсно вона безоплатна. Так, відповідно до закону України про безоплатну правничу допомогу, ми фінансуємося наші допомоги фінансуються від держави. І тому для кожної людини надання безоплатної правничої допомоги є безоплатно. А ми надаємо взагалі первинну і вторинну. В чому взагалі різниця? Первинна – це якщо кожна людина хоче звернутися до нас і вона хоче отримати правову консультацію або дізнатися, куди взагалі звернутися. Тому ми допомагаємо, підказуємо, допомагаємо скласти заяви непроцесуального характеру, це звернутися до державних або недержавних підприємств та організацій для того, щоб отримати відповідь. У випадках, коли виникає питання на оскарження, відповідно до закону, до статті 14 закону України про безоплатну правничу допомогу, є певна категорія осіб, які мають право отримати безоплатну вторинну. В чому полягає вторинна правнича допомога? В тому, що складання позовних заяв, представництво інтересів в суді будь-якої інстанції мають право, знову ж таки, повторюся, відповідно до статті 14 закону України про безоплатну правничу допомогу, певна категорія осіб. Оскільки в Центрі сім'ї та молоді дуже багато людей звертаються і дуже багато виникає питань юридичного плану, і люди, просять допомогу, тому ми вирішили об'єднатися і кожен вівторок з 9 до 10 ми приймаємо людей в Центрі сім'ї та молоді. Люди приходять, консультуються. Якщо виникають більш такі конкретніші питання, ми або навіть не конкретні питання, а взагалі, якщо є потреба більш так обширно надати допомогу, то ми надаємо адресу, надаємо номера телефонів нашого офісу, і люди приходять уже безпосередньо туди.